Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Перемога наших спортсменів на чемпіонаті світу з кікбоксингу. Саме така перемога дає сили і наснаги. І сьогодні ми поспілкуємося з переможцем. Знаємо, що Олексій Бабенко, призер чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО. Отож, шлях відкрито і можна йти далі. Раді вас бачити, Олексію, і вітаємо, звичайно, з перемогою, з нагородою. Про неї трошки поговоримо, а спочатку про кікбоксинг, про сам спорт, про цей такий серйозний вид спорту для мужніх чоловіків, ну і для дівчат, мабуть, також, тому що і дівчата також починають так активно приєднуватись. Отож, для вас, що це означає і наскільки складною була ця перемога? Як вдалася? Дякую, пані Юля. Хотів одразу сказати, що кікбоксинг – це не тільки чоловічий вид спорту, це також їм займаються і жінки. В наших менше, ніж чоловіків, оскільки, ну, все-таки в чердачину вигрібати, якби не дуже хочеться. Але... потрапляє, так? Є захист, шоломи якісь? А вже ж є шоломи, так, це олімпійський вид спорту. В цьому році кікбоксинг було визнано, саме кікбоксинг ВАКО було визнано олімпійським видом спорту. І це головна федерація, в якій ми всі виступаємо, і в нас є як і чоловіки, так і жінки. Угу. І ви виходите вже групою, так? Приїздили тільки хтось окремо зі спортсменів, чи зібрали з України? Як взагалі це збірна? О, я зараз розповім. Генерально, так, це, якби, це збірна України. Їде на чемпіонат світу. На чемпіонаті світу, ну, в кожній категорії представлено може бути тільки по одному спортсмену з однієї країни. Тобто Україна будує, формує свою збірну за результатами чемпіонату України. Цю збірну готують протягом року і пізніше вивозять на чемпіонат світу. З Дніпра було 5 спортсменів. Це я. Також Станіслав Данічев виграв срібло. Він красавчик, я його дуже вітаю. Також Олександр Ксензов мав бронзу. І за крок від медалі зупинилася Гуреєва Вікторія та другий Ксензов Миколай. Угу. Да. Ну, я думаю, що Вікторія наступного року зможе наздогнати. Там, бо, знаєте, перемога – це добре, її треба втримати ще. А коли ти трошки на півкроку десь зупинився, то в тебе є всі шанси наздогнати, і це ще більше мотивує. Ну, так кажуть. Не знаю, спортсмени. Безперечно. Для вас це є. Безперечно, так. Ну, ми ж не перемогли, ми якби вийшли в призи. Але золото цього разу було не наше. Але нічого страшного, в наступному році буде чемпіонат Європи, який буде кваліфікацією до європейських олімпійських ігор. Це найбільш, це як олімпіада тільки для європейців. Угу. Ну зараз все одно карантин же скрізь в усьому світі, все одно пандемія, і багато країн залишаються поза ось такими змаганнями. І в якій країні вас приймали, і чи було все добре і вільно, і чи можна було вільно спілкуватися там без обмежень? Як взагалі? Чемпіонат світу проходив в Італії. А вже ж були обмеження, нам щодва дні робили тести. Угу. Щоб, якби, в принципі, вона вся команда була вже вакцинована, тобто не мало бути з цим проблем. Але щодва дні нашу команду і не тільки всіх учасників чемпіонату перевіряли. Ну, може бути все, що завгодно. Так, навіть вакциновані, вони ж не захищені на 100%. Все одно можна захворіти, хоча в якій формі, але так, все одно все це потрібно робити. Всі здорові. Так, так, приїхали назад, повернулися здорові. Так, всіх повернули. Скільки часу ви там були і як проходили самі змагання? Ми були там протягом тижня. На чемпіонаті світу бої виглядають в той спосіб, що один день – один бій. Тобто не можна проводити декілька боїв на день, а вони розкладені в такий спосіб, що в понеділок ми починаємо змагання і погнали. Від спочатку раунд 32 людей, тобто 1-16, потім 1-8, 1-4 і так щодня до фіналу. Угу. А у вас є тренування особливі, так? Окрім спарингів, ви ще й фізично займаєтесь, мабуть, так? Тобто вам же треба тримати фізично, форму. Морально. Ось як і морально, так? І морально. А що входить в моральну підготовку? Я жартую, я маю на увазі, що ну, цікаво, може, у вас особливий вид тренувань. Та ні, ну якби це не спеціальне тренування, це якби загальний такий майндсет. Загальний майндсет, оскільки навіть якщо ви готові фізично перемогти, то не значить, що ви переможете. Навіть ну вам якби треба. Повірити якби в свою перемогу, бо цього якби не буде. Навіть якщо ви все це зробите, то по іншій стороні є супротивник, який також все це зробив. Угу. А там кажуть, знаєте, як боксери там дивляться один на одного, очима спочатку раунд проходить, а тоді все решта. У вас теж так? Ну, в принципі, так. Угу. А ви свого суперника не боялися? Ні, ну, Вовка боятися в лісі не гулятися. Ні, в мене ж був не один супротивник. У мене було, якби, по сітці було 4 поєдинки. В першому бою я переміг аргентинця. Ну, сильний супротивник, дуже добре рухався, але ми повідбивали йому напроч ноги. Все. Ви так говорите, Олексій, я не знаю, це так треба. Це так треба. Повідбивати зразу, щоб він далі не міг боротися. Рухався так, щоб на своїх двох не уковиляв.
Ага, ясно. Так, взагалі кікбоксинг – це такий вид спорту, що він вимагає від спортсмена, до чого треба бути готовим? Ну, це гарна боксерська техніка, бо бокс – це така основа кікбоксингу. Якщо немає боксу, ну то все, то якби то колокольня буде дзвонити тільки так. Бо ручки треба тримати при голові, щоб не пропускати. І ногами ж треба теж ногами боротись. І доходять ноги. Так, і доходять до рук, якби доходять ноги, оскільки це дуже сильно змінює гру. Важливі удари по ногам, лоу-кіки. Це, бо за них дають бали. А, і треба ж не пропустити, звичайно, так? Якщо ну, якби це основа. Тут якби від захисту треба працювати, оскільки, ну, якщо ви там пропустили 8, забрали 10, то це гірше, ніж ви влучили 2 і жодного не пропустили. А, вираховують бали, це вже, мабуть, спеціальне журівство, так? Судді, які слідкують за усім правильно, чи є той рефери, якого намило. Ну, то вам хотілося такого рефері, який би точно все правильно вираховував? Ну, я маю сказати, що в кікбоксингу ваку дуже об'єктивне суддівство. На мою думку, одне з найбільш об'єктивних, в принципі, в бойових видах спорту. Тому, якби, зі сторони суддів, ну, ніколи немає питань. Якби все чітко, прозоро і дуже організовано. Ну, це добре. Організація – це взагалі одне з перших питань, бо спортсмени мають можливість або їхати, або залишатися в своїй країні. Є дуже багато видів спорту, коли саме через такі проблеми спортсмени залишаються осторонь. Тобто не хочуть взагалі брати участь отак активно, тому що проблеми з суддівством, тому що є якісь підводні каміння, на які не хочеться звертати увагу. Так? Тобто є, ми знаємо, що це є. Тут все прозоро, чисто, і можна сподіватися на те, що взагалі в світі з кікбоксингом добре. Тобто немає там якихось перемовин, доплат і так далі. Ну, кікбоксинг якби дуже чистий вид спорту. Вже, якби, може, якісь моменти, міні-моменти є в кожному, якби, ну, в кожному моменті в житті. Це нормально, але, в принципі, кікбоксинг в Україні дуже організований вид спорту. В нас дуже якісна федерація, яка добре працює і добре розвиває кікбоксинг, тому кікбоксинг розвивається не тільки в Україні, а й в цьому світі. І саме тому кікбоксинг ВАКА була внесена до олімпійської програми. Ну, от ми зараз подивимось на цей. Ой, яка гарна медаль! Ну, ви ж бачите, як тільки гарно це виглядає. В Італії написано так, що це було в Італії, що це чемпіонат, і взагалі така вона важка. Ну, справді, це таку нагороду отримати, це така гордість. Ось так, як пояс отримують боксери, так, то у вас медалі. Ну, і в мене і пояси, я також. І пояс є. У мене за Кубок Європи є пояс. А ось кажуть, що будь-який пояс, він дає можливість дізнатися про спортсмена більше. Тобто, з кожною перемогою, з кожним раундом, ви отримуєте, ну, якщо там, звісно, була перемога, а ви для себе теж отримуєте нагороду у тому, який буде пояс наступний, так? Тож, до якого ви дійшли вже зараз, на сьогодні? О, ви кажете про пояси, як в каратеті? Так, поколі... немає ні, такого? Ні, кікбоксинг я був. А що тут є? В кікбоксингу є розряди. Розряд. Який у вас? Майстер спорту міжнародного класу. Це найвищий розряд? Я ще заслужений майстер спорту, якби, але я молодий ще для цього. Тобто це треба пройти, мабуть, шлях іще, так? Досвід так, мати. Так, так залежить від перемог. Майстер спорту міжнародного класу – це медаль чемпіонату світу. У вас повинні бути учні, мабуть, так, щоб мали заслуги ще, так? Ні, ну, ні, можливо, з часом. Я це зараз ви діючий активний спортсмен, але з часом, можливо, так, будуть іще у вас учні. Ну, можливо так, але я більше зараз концентруюся все-таки на кар'єрі спортсмена, якби на особистому розвитку. Я ще не готовий бути тренером. Якби, можливо, колись в майбутньому, але ну, наразі якби, я концентруюся більше на своїх досягненнях і своїх результатах. Чи дає спорт вам матеріальну винагороду? Чи... Ні, ну, дає. Дає, так? Можете зараз працювати лише у цьому напрямку, так? Додатково не влаштовуватись на іншу роботу? Ні, ну, в мене є, якби, але я на ній працюю, бо вона мені подобається. Дуже класна якби, праця. Ну і все-таки ну, тренуюся 6 годин на день. Об'єктивно, якби більше, ніж 6 годин на день я не тренуюся. Ну, це, і тому якби, в добі в мене ще залишається ще 18, якби, ну, треба щось робити. Ну, ви такий активний хлопець, мабуть, все встигаєте, щоб і вдома побути, і потренуватися, і ще на роботу встигаєте ходити. А взагалі спортсменові в Україні достатньо бути лише спортивно зарядженим і більше ні на що не відволікатись? Ну, якби тут
ну, є якби гроші, але хотілося б якби більше, бо ну, якби заслуговують на більше набагато. Ось, але якби, ну, тут ще якби залежить від спорту. Залежить від спорту, залежить від досягнень. Якби я не можу сказати якби, за інші види спорту. Ну, в кікбоксингу, якби, ну, гроші є, не так, якби, ну, як багато я хотілося, та це не професійні бої, як, наприклад, там в Америці. Дальше. А американці, ну я маю на увазі так, якщо ми зараз порівняємо, були б ви кікбоксером, наприклад, в іншій країні, то взагалі, може, ви були б краще себе почувалися, так? Ну, в матеріальному плані, чи все одно треба було б щось десь шукати сюди? Якби я був би якби з Америки, то я б, ну, бо я в олімпійському спорті взагалі, я олімпійським спортом якби в принципі не займався, я б одразу йшов би якби в професіонали, бо американці, вони в принципі, їм не цікаво олімпійський вид спорту, їм цікаво тільки професійні, бо в професійному якби сидять гроші якби більше. Uh-huh. Ну, а в Україні, якби і в європейських, в принципі, це не тільки в Україні, це в усій Європі, якби більше все одно, навіть щоб перемагати в професіоналах на дуже високому рівні, там це, якщо там і там UFC, якби Bellator, то все одно якби вихідці з Європи, вони мали до цього аматорську кар'єру. Угу, угу. Тобто ви поки що ось вибрали собі такий шлях, ну, тому що в Україні, мабуть, ось це буде кращим таким шляхом. Ну, зараз так, якби, бо, якби до європейських ігор так, до європейських ігор ми залишаємося в олімпійському спорті, потім якби вже будемо більше рухатися в бік професійних боїв. З початком такої олімпійської кар'єри, зараз тільки почалось це все, так? Чи змінилися вимоги, чи треба більше тренуватися? Ну, от що змінилося, коли кікбоксинг став олімпійським видом спорту? Особисто для мене, як, ну, додалися ще одні змагання, додалися якби, ще одна мета, якби, до якої треба йти. В принципі, я і до цього тренувався по 6 годин на день, це 4 рази по півтора. І якби тому, ну, для мене багато якби нічого не змінилося, з'явилися додаткові змагання, за які якби є додаткові нагороди. Угу. А з ким доводиться змагатися? Це ж ви один з найкращих, так? Це ви так. Вже в світі найкращий, так? А якщо там це ж треба, щоб у вас були і партнери такі самі, щоб о, там вистачає вийти партнерів. Зараз в Україні, в Дніпрі. В Україні, а, ну, в Дніпрі, ну, якби я зараз тренуюся не в Дніпрі. Якби я сам з Дніпра, але зазвичай якби тренуюся, якби залежить від змагань. В Дніпрі є мені також з ким займатися. Але ми також виїжджаємо на збори національної збірної, де збираються найкращі спортсмени з всієї України. І тренер збірної якби нас вже готує конкретно під змагання. Угу. А що вимагає тренер? Чи є у вас мінуси, над якими треба то працювати? Є, вже ж є, він каже мені. Ну, багато він чого мені каже, я всього цього в ефірі не казатиму. Ну, звичайно, не треба розкривати всі карти, щоб не скористалися ваші супротивники. Він каже, що якби я маю бути краще. Якби, і ви над цим працюєте, вже, так? Вже. Кожного разу є плюсик якийсь після тренування, він помітний? Чи через який час ви можете сказати, що ось, ну нарешті все зробив? Якби, я думаю, все зробити якби, ну, ніколи якби в житті нікому не вийде. А в принципі розвиток видно на змаганнях. Оскільки на тренуваннях ми закладаємо базу, ми готуємося, і змагання – це такі, така, як можна сказати, як фотографія того, що ми зробили. Угу. І по цій фотографії можна порівняти, що було місяць тому, що є зараз. Ну так, звичайно, що змагання, вони вже стимулюють людину, і ви виїжджаєте туди готовий. Чи бувало таке, що виїхали на змагання, а ну от якась є розгубленість, от, ну нібито як одної ночі студентам не вистачило, так і спортсменам? Ну. Якби в мене особисто такого ніколи не буває, оскільки я професіонал, я готуюся якби дуже сумлінно і дуже центрально. Якби чесно, я б не виходив би на змагання, ну, бо я якби знаю, як тренуюся я. І я загадую, ну, я розумію, що там і такі, якби за кордоном є інші такі негодяї, які також готуються. І якби я не розумію людей, які приїжджають на змагання по кікбоксингу не готовими. А бачили ви таких? Так, але ну, то там якби тоді ризик відлетити в нокаут, це потім в мої хайлайти, потім записуються, як я когось вирубаю. От якби коли хтось не готовий якби, до бою, а до нього виходить, то потім потрапляє він в хайлайти, да, такі розпластини там. Угу. Ну, справді, як же так? Це ж ризик для здоров'я в першу чергу, так? А справді, хотіла якраз запитати, ви ж таки ще молодий хлопець, а вже потрапляло так вам в голову, прилітало, як то кажуть, так? Ну, це впливає на
взагалі на вас, не знаю, там, та, на... ні, ну, скільки ви відходите від такого? Я, ну... Та я не пропускаю, та якби ні, якби я пропускав, то я з вами тут би не сидів, ви тут не розмовляв би, не розкладав би нічого. Ну, а все одно, бувало ж таке, що колись пропустили? Ну, як, ну, в мене, я ні, жодного разу не пропускав якийсь таких плюх, щоб відлетати в нокдаун або в нокаут, якби в мене не було ніколи ані на тренуванні, ані на змаганнях. Якби моїх супротивників, якби, то таке трапляється ще кожні змагання. Але якби це їх вже проблема. В мене такий більше стиль, що, ну, якби, більш... Ви вхиляєтесь. Так, да, від захисту, якби, намагаюся на голову, якби, не приймати. Ну, якби, але, в принципі, ну, це, якби, якщо... Дратися в такому відкритому, якби щоб не боксувати, а дратися саме і робити все в такому відкритому дуже стилі, ну то потім якби, ну, колокольня буде дзвонити, і це не добре. Ви знаєте, кажуть, що спортсменам взагалі дуже складно, тому що в звичайному житті їм треба мати таке терпіння, бо якщо десь він на вулиці, наприклад, зустрінеться з, ну не знаю, там, з кимось ввечері. З бомжем до тебе якимось, так? Ну, так. То треба себе тримати добре в руках. Як от з цим питанням? Чи доводилося вам потрапляти в якісь бійки, драки? Мені та взагалі, там, ну я ніколи не дрався. Ні, я взагалі, я на вулиці ніколи не дерусь, мене якби, ну, по-перше, а, до мене ніхто якби, ну, мені, добре, раз до мене намагалися дерепитися, коли мені було 14 років, якби, але на словах все пояснив, якби, там все, хлопці якби зрозуміли, що, ну, якби, краще що, не чіпати. Та ні, ну, якби, що, якби, що вони не праві, в цій ситуації вибачилися і все. В принципі, до мене ніколи взагалі не дерепуються, якби, до моїх знайомих також, бо, ну, є, якби, професійний спорт, ну, я, типу, я тільки з професіоналами розбираюся, ну, якби, алкашів. Ну, та, на ринку, так. Тільки, якби, тільки якби в бою, ну, тому що якби це, ну, а, це адекватність, якби, яку треба якби дотримуватися, якби, по-перше, ну, по-друге, якби, ну, я не підтримую таких, якби, якісь там вуличні якісь оці движухи. Це якби, ну, та коли? У вас немає часу на таке. Насправді, якщо людина працює, ви зараз зайнята, ви кажете, у вас 4 тренування по 1,5 години, то це взагалі. Це увесь день людина просто тренується, потім ще й працюєте, і вже мало часу залишається, щоб просто відпочити, хоча б. Ну, тобто кожен день, треба ж хоча б, може, в неділю там залишити собі півдня, щоб відпочивати. Чи немає такого? От просто є мета і все. Ні, ну в мене якраз з часом, мене за це якби всі критикують, що в мене з часом дуже погано насправді, що, ну, якби мені кажуть тренери, бо насправді, ну, не всі тренуються, як я навіть, і, ну, мені кажуть, що в мене, що там, о, адекватність, якби, не дуже працює, але, ну, з часом важко, але якби, якщо чогось хочеться, то якби треба для цього працювати, це якби з нічого не візьметься. Ну що ж, якщо є така наполегливість і така завзятість, то це похвально, звичайно. Олексію, бажаємо перемоги і якраз здобути саме той титул, до якого ви йдете. Дякую. А йдете так, я дивлюся, як ви йдете, просто вперед, без будь-яких перепон, і нехай так і буде. Бережіть себе, звичайно. Дякую. Бережіть, нехай все буде добре в вашому житті, а ми будемо слідкувати за перемогами, ну і, звичайно, раді будемо бачити вас у нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин.